Добрий вечір. 21-ту перетнули годинники. Важливі події дня оглядаємо в СТН. У студії працює Лілія Гулей. Дивіться у випуску. Сесійний день у Київраді. Депутати ухвалили заборону продавати спиртне у нічну пору. Які ще рішення прийняли міські обранці? Альтернатива метро для Троєщини. Влада планує з'єднати масив з правим берегом міста з швидкісним автотранспортом. Рання діагностика – запорука одужання онкохворих. Ізраїльські фахівці приїхали в Україну поділитися досвідом з київськими медиками. Велосипедом на роботу. Попри дощ, чимало киян підтримали акцію «Всесвітній день без авто». В зоні АТО тривають ворожі провокації, хоч і не так багато. З опівночі до 6-ї вечора зафіксували 5 обстрілів. Режиму тиші дотримувалися лише на Луганському напрямку. На Маріупольському та Донецькому російські окупанти вели вогонь зі стрілецької зброї та гранатометів. Помічена також ворожа снайперська група. Минулої доби, нагадаю, в зоні АТО зазнав поранень український військовий. Боєць підірвався на вибуховому пристрої. Заборонили продавати вночі спиртне, додали Києву ще один сквер і взялися вирішувати долю будівництва біля станції метро Героїв Дніпра. Подробиці пленарного засідання депутатів Київради у Юлії Почевалової. Тільки почали працювати і майже одразу до перемовин із головами фракцій. На вимогу одного із депутатів йдуть на погоджувальну раду щодо будівництва біля станції метро Героїв Дніпра. До розмови вирішили долучити ще й голову Оболонського району. Проте вже у другій половині дня. У першій же встигли ухвалити низку рішень. Зокрема, заборонили продавати алкогольні напої у столиці у нічний час. Мова йде про обмеження продажу алкоголю в стаціонарних торгівельних закладах. Кажучи простою мовою, в магазинах. Тобто ми говоримо про супермаркети, про вбудовані магазини у житлові будинки, про будинки типу, про магазини типу магазинчик біля будинку і так далі. До цього рішення депутати йшли майже рік, та й спонукали їх численні аргументи. Звернення громадських, спортивних та релігійних організацій, безпосередньо столичан і вкрай сумна статистика. Адже щороку зелений ЗМІ забирає життя 40 тисяч наших співвітчизників, а Україна з рівнем споживання алкоголю посідає 13-те місце в Європі. Результати досліджень свідчить про те, що чим менш доступний алкоголь, тим менше його відповідно споживають. Так? І для того потрібно, щоб в нашій країні об'єдналися усі національні агентства, усі відомства, які відповідають за ліцензування алкогольних напоїв, поліція, системи правоохоронних органів, правосуддя і також система охорони здоров'я. Серед ухвалених рішень міських обранців також розширення прав почесних громадян Києва і ще одна майбутня зона відпочинку. Земельні ділянці між проспектом Паладіна та вулицею Вернадського надали статус скверу. Поки депутати працювали над порядком денним, активісти знову влаштували протест проти будівництва біля станції метро Героїв Дніпра. Вимоги незмінні. Треба зупинити стройку і убрати її, устранити її наслідки. Тобто повернути тому виду круг, в котором он был до стройки. А после этого уже громада на своих слушаниях, на своих собраниях соберется и определит, что лучше там, или сквер создать, или деревья посадить. До дискусії щодо подальшої долі станції підземки Героїв Дніпра долучився й очільник Оболонського району. Запевняє, що нині там тривають роботи з укріплення і зупинити їх неможливо через об'єктивні причини. Зараз в тому стані, в якому зараз знаходиться станція, ну, її залишати в тому стані неможливо. І це підтверджують спеціалісти метрополітену, тому що станція фактично на сьогодні відкрита. І якщо будуть зливи, там будуть дощі, то є загроза затоплення чи підтоплення цієї станції. До вирішення цього питання долучаться столичні депутати. А розвиток подій довкола будівництва на Героїв Дніпра проситимуть проконтролювати особисто мера. Дійшли згоди, що буде створена робоча група. Голови фракції делегують представника від кожної фракції. Дійсно, це проблема, що здійснюється будівництво вночі і мешканцям воно заважає. З цього приводу ми будемо вживати всіх дій, які є в компетенції міської ради, для того, щоб мешканці мали можливість спати спокійно. До речі, наступного четверга відбудуться громадські слухання щодо ситуації біля метро Героїв Дніпра. Депутати Київради також продовжать своє засідання за тиждень. Юлія Почевалова, Вадим Ярошенко, Віталій Воротняк, телеканал Київ.
Троєщину з'єднають з правим берегом міста сучасними видами транспорту – трамваями, потягами та швидкісними автобусами. Такі проекти наразі розглядає столична влада, повідомив перший заступник голови КМДА Геннадій Пліс. Впровадження системи нового транспортного сполучення обійдеться у 20 разів дешевше, ніж побудова метро, і втілити її можна вже за рік-два. При цьому відмовлятися від підземки на Троєщину влада не планує. Якщо ми навіть побудуємо метро, і це вкладемо 45 мільярдів, то такої загрузки на цій лінії метро нема, тому що необхідно побудувати ще інфраструктуру підвозку до цієї лінії. Тому зараз ми просто розуміємо, що має бути метро, має бути трамвай, має бути БРТ-система. Якщо ми сьогодні маємо дорогу, то лише бар'єр може нам забезпечити БРТ-система, забезпечити 140 тисяч за день. Да? Це звичайний тролейбус, який буде йти по окремій полосі, відокремлених, куди ніхто не може заїхати. Для зручності пасажирів, які користуються маршрутними автобусами номер 24 та 114, організували додаткові зупинки. Зокрема, 24-й автобус, рухаючись у напрямку залізничного вокзалу, зупинятиметься на вулиці Симона Петлюри на зупинці з одноіменною назвою. А маршрут 114, який у вихідні дні пролягає через центр, у напрямку Європейської площі матиме зупинку Софійська площа. І «Київавтодор» розпочинає ремонт дорожнього покриття на мосту Патона. Аби уникнути заторів, роботи проводитимуть виключно у вихідні. Тож уже від завтра намагайтесь оминати шляхопровід. Рух частково перекриють від 9-ї вечора п'ятниці до 6-ї ранку понеділка. Так буде щотижня, доки не завершать усі роботи. Цими вихідними ремонтуватимуть ділянку у напрямку руху з правого на лівий берег. Рух транспорту організують другою половиною мосту. Але автодорівці закликають водіїв за можливості оминати цей маршрут, аби не стояти у заторах. Швидше за все – велосипедом. Переконані прихильники роверного руху. І ні дощ, ні холод не завадили їм сісти на свій велотранспорт. Так сьогодні відзначали Всесвітній день без авто. Приїхав велосипедом на роботу і наш Богдан Бур'яненко. Сьогодні мій ранок розпочинається раніше, ніж зазвичай. Адже на роботу дістануся на велосипеді. Втім, спочатку заїду на Майдан Незалежності. Там збираються всі велосипедисти. Маршрут мій не надто довгий, всього 3 кілометри. Однак їхати треба через кілька смугові магістралі – бульвар Тараса Шевченка і вулицю Хрещатик. Найпроблемніше місце – на Бесарабській площі. Адже, щоб повернути на головну вулицю міста, потрібно спускатись в пішохідний тунель. Така ж ситуація і на Майдані Незалежності. Доводиться теж користуватись підземкою. Попри вологий асфальт і насичений трафік, вистачило 15 хвилин, аби дістатись з площі Перемоги до Майдану Незалежності. Навіть у дощову погоду це швидше, ніж на громадському транспорті чи навіть на власному автомобілі. Мокрі, але щасливі. На Майдані кілька десятків велосипедистів. Попри холоднечу та дощ, любителі крутити педалі з'їхались з різних куточків міста. З Борщагівки в центр близько 15 кілометрів. Калюжі трошки заважали. Нічого. Добре, що не лило сильно. Я їжу в день по 10 кілометрів. Це десь з метро Лебідська до Європейської площі. Багато київлян дивуються, як взагалі можна зараз їздити велосипедом. У нас такий агресивний рух і так далі. Тому подібне. Насправді водії відносно 99% випадків з розумінням ставляться до велосипедистів, що не може не тішити. Оксана на Майдан Незалежності дісталась від станції метро «Олімпійська». Однак, аби потрапити на роботу, їй ще потрібно проїхати майже 7 кілометрів до Шулявки. Велосипедом користуються регулярно. Я так декілька разів на тиждень катаюсь на роботу. Ну, це однаково чи на транспорті, чи так. І ну, взагалі це дуже замість зарядки, скажімо так. Допомагає зранку розбудити свій організм для того, щоб гарно потім працювати. Крім Києва, у сотнях містах планети визначають день велосипедом на роботу. Ба більше, сьогодні у світі ще й день без авто. В цей день пропонують мешканцям всієї планети відмовитися від автомобіля на користь більш екологічного та дружнього до довкілля транспорту, пересісти на велосипед, проїхатися громадським транспортом або ж взагалі пройтися пішки. До речі, сьогодні визначили і нагородили кращих працедавців року, які створюють комфортні умови для своїх працівників-велосипедистів. Наступного разу любителі крутити педалі зберуться на Майдані Незалежності у лютому. Богдан Бурненко, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ».
Автомобільний кран зруйнував приватний житловий будинок у Печерському районі столиці. Підйомна конструкція упала просто на дах, пошкодила покрівлю будинку та частково другий поверх. Обірвалась також лінія електропередач, тож провулок Редутний залишився на певний час без світла. Лише дивом обійшлося без жертв, господарів будинку вдома не було. Близько 6-ї вечора двома кранами вдалося підняти аварійну машину. За попередньою інформацією, автокран розвантажував цеглу. Стріла рухнула, бо водій перевищив допустиму норму вантажу. Опалювальний сезон розпочнеться вчасно, а тепло в будинках не вимикатимуть навіть боржникам, запевняють у «Київенерго». У компанії стверджують, що поквартирне від'єднання від тепла за несплату послуг неможливе технічно, а весь будинок не вимикатимуть, бо усі мешканці не повинні страждати через поодиноких боржників. Головне, на чому наголошують енергетики, споживачі повинні мати прямі угоди з «Київенерго» без компаній-посередників, адже саме останні часто стають причиною незрозумілих ситуацій. Квартирное отключение не практикуем. То есть идет другая работа с должником на предмет сначала предупреждения и уведомления о долге. Если нет, то тогда идет подача в суд, и уже суд принимает решение о взыскании, и исполнительная служба уже отрабатывает вопрос погашения этого долга. То есть там, где прямые договора, практически исключена возможность индивидуальных отключений. Если у жителей есть прямые договора на отопление, на горячую воду и на электричество, то тогда, опять же, с этими проблемами они не столкнутся. Заключая договора с компаниями, которые являются посредниками между «Киевэнерго» и их компаниями, они рискуют очень сильно получить долги, не зная того, да, при полной стопроцентной оплате со стороны жильцов. Сам опалювальний сезон у Києві розпочнуть залежно від погодних умов, повідомив під час засідання з підготовки до зими заступник голови КМДА Петро Пантелеєв. Тоді, коли температура повітря протягом 3 днів триматиметься на плюс 8 градусах та нижче. Міські служби щоденно проводять моніторинг погодних умов у столиці. Наразі середньодобова температура перевищує плюс 10 градусів. 75 тисяч онкохворих нині у Києві, за офіційною статистикою. Пацієнти звертаються до медиків переважно на 3-й, 4-й стадії раку, нехтуючи ранньою діагностикою. Утім, тільки вона може забезпечити успішне лікування. До Києва приїхали імениті ізраїльські онкологи поділитися зі столичними медиками досвідом зцілення. Наталка Біловол продовжить. За наявності необхідного медичного обладнання фахівців та спеціалізованих закладів, столична статистика в онкології сумна. Нині на обліку в Києві перебувають близько 75 тисяч онкохворих. Последние несколько лет ежегодно мы выявляем более 10 тысяч первичных больных раком в городе Киеве. И на сегодняшний день, к сожалению, половина из них погибает от данной патологии. На сегодняшний день у нас запущенность, то есть выявление на поздних стадиях, на 3-4 стадии сохраняется порядка 15%. Це передусім тому, що пацієнти запізно звертаються до медиків, тоді як запорукою ефективного лікування може бути лише раннє виявлення раку. Те, що своєчасна діагностика значно полегшує життя онкохворому, не зі слів знають й ізраїльські онкологи. Свій неоцінений досвід вони відтепер передаватимуть і столичним медикам на лекціях та семінарах. Ізраїль є лідером в лікуванні онкологічних захворювань, це раз. По-друге, це, напевно, одне з найдороговартісних лікувань, таких як онкологія. І чим раніше виявлена хвороба, тим дешевше і тим якіше проводиться лікування. Професор Надир Абер очолює центр, що займається в Ізраїлі ранньою діагностикою раку вже багато років. У закладі оглянули понад 20 тисяч пацієнтів, 12% з яких виявилися вже хворими або схильними до раку. Сьогодні 50% усіх видів злоякісних пухлин і захворювань можна виявити завдяки ранній діагностиці. Навіть більше 50%. Це доволі хороші цифри, тому що різновидів ракових захворювань нараховується понад 500. У раку немає симптомів і підказок. Утім, ізраїльські лікарі переконані, завдяки індивідуальному підходу можна виявити схильність до онко. Зокрема, досліджуючи генетику, враховуючи місце проживання і роботу, особливості харчування і звички пацієнта. Найважливіше, щоб лікарі розуміли, що це не пов'язано з якоюсь дороговартісною технологією або обладнанням. Це не пов'язано з якимось дорогим комп'ютерним томографом, якого в тому чи іншому місті може й не бути. Це стосується тільки набутих знань, підходів, і найважливіше – це мати розуміння, як на ті чи інші показники реагувати. І коли вони виявляються, що з ними робити, врешті-решт, як направляти пацієнта. Нині в столиці найбільший відсоток в онкології – це рак молочної залози. Фахівці кажуть, на першій стадії він піддається лікуванню у 98% випадків. В общем-то, як і в більшості країн світу, це проблема номер один. Також рак желудочно-кишечного тракту, рак матки.
У мужчин рак предстательной железы, рак легкого. Київські лікарі перейматимуть досвід закордонних колег, як саме такі агресивні хвороби виявляти завчасно. Лекції ізраїльських онкологів столичні медики слухатимуть щонайменше раз на місяць. Наталія Біловол, Олег Борщевський, телеканал Київ. Власну міську кінокомісію планують створити у Києві. Вона сприятиме розвитку кіноіндустрії у столиці. Завдяки подібним органам міста Європи успішно залучають інвестиції, тож цю модель варто перейняти, переконана заступник голови КМДА Ганна Старостенко. Під час круглого столу на тему «Столиця України – столиця кіно» Старостенко зазначила, міська влада усіляко підтримуватиме кіновиробництво у Києві, надаватиме орендні пільги, допомагатиме з вибором локацій для зйомок фільмів. У цьому напрямку вже є певні напрацювання. Зокрема, значно пришвидшили процес оформлення дозволів на проведення зйомок, адже тепер заявки можна подавати в електронному вигляді. Українське кіно розвивається досить значними темпами і дуже приємно було бачити, що багато цих фільмів знімалися саме в Києві. Ми розуміємо, що на сьогодні кіноіндустрія – це не лише створення певного культурного продукту, що це дійсно серйозна економічна галузь, яка дозволяє місту отримувати додаткові прибутки, розвиватися в суміжній галузі. І нам надзвичайно важливо напрацювати шляхи подальшої співпраці для того, щоб ще більше кіно якісного, гарного українського вітчизняного і закордонного знімалося саме тут, у місті Києві. І саме сьогодні Верховна Рада ухвалила у другому читанні закон про державну підтримку кінематографа в Україні. Він передбачає державне забезпечення і стимуляцію виробництва, поширення та демонстрацію національних фільмів у кіно, відеомережі, на телебаченні та в інтернеті. 4 українських університети увійшли до світового рейтингу 1000 найкращих вищих навчальних закладів. Згідно британського видання Times Higher Education, до переліку вже не вперше потрапили Київський національний університет імені Тараса Шевченка та університет КПІ. Також у списку Львівська політехніка та Харківський національний університет імені Карамзіна. Ось як до цієї новини ставляться студенти названих вишів. Це, звичайно, приємно, але не скажу, що це якийсь головний чинник, який показує, що університет, тобто він якийсь найкращий. Наприклад, якщо ви пройдете з мікрофоном серед студентів усіх факультетів, запитаєте їхню думку, як їм навчатись, чи добре, чи гарна кваліфікація викладачів, чи добре вони виконують свою справу. От для мене це головний чинник. Все залежить від самого чоловіка. Не так важливо, де він вчився, як важливо, скільки він знає і що він може дати. Якби... Хорошо, что это лучший университет, да, но самое главное – это то, что есть ты. І від сьогодні по-справжньому розпочинається осінь. Астрономічно осіння пора року настала о 17:20. Тривалість дня сьогодні дорівнює тривалості ночі. Це осіннє рівнодення. Центр сонця перетинає небесний екватор. Такий момент відбувається двічі на рік. Тож уже від завтра ніч щодня ставатиме довшою. Аж до наступного весняного рівнодення 20 березня. В давнину цьому дню надавали особливе значення. Вода до світанку вважалася цілющою, жінки вмивалися, аби стати красивими. А діток кропили, щоб були здоровими. А ще існував обряд очищення. Люди спалювали старі речі, бо вірили, що разом з ними згорають нещастя попереднього року. Час рівнодення найкращий для підбиття підсумків. У цей день варто починати нове і позбавлятися від старого. Позбавляйтесь від старого, дізнавайтесь нове у програмі «Столиця». Влад Красніцький та редакція програми «Щогодини» готують для глядачів нові теми. Про що йтиметься цієї години, зараз дізнаємось. Будь ласка, Владе. Дійсно, будемо підбивати інформаційний підсумок дня, що минає. Поговоримо про всі найактуальніші події, котрі трапилися і в Україні, і за кордоном, а закцентуємо свою увагу на наступних темах. Отже, темою нашої розмови буде Україна на міжнародному рівні. Зокрема, поговоримо про виступ президента України Петра Порошенка на загальних дебатах 71-ї сесії Генеральної асамблеї ООН. Глава держави звернувся до учасників з промовою. В цій промові лунало досить багато різних тез, закликів, як цю промову сприйняли. Президент сказав, а ось послухали чи почули нас у світовому політикумі, про це будемо намагатися говорити в нашій студії. Власне, гостем стане Вадим Трюхан, дипломат, експерт з питань міжнародного та європейського права. Отже, долучайтеся до нашої розмови. Ми працюємо в прямому ефірі, телефон незмінний. Телефонуйте, ставте свої запитання, висловлюйте свої думки. Тож ми вже зовсім скоро починаємо. Дякуємо, Владе.
Тема спортивного дня – приліт наших паралімпійців. Про те, як зустрічали героїв та про інші спортивні події, зараз розкаже Євгенія Золотоверха. СТН дивіться в ефірі вже о 23-й. В ефірі «Спорт» – моє вітання. 117 нагород, з яких 41 золота, 22 світових та 54 європейських рекорди. Третє місце у світі – це все зробили вони. Минулої ночі на батьківщину з Ріо-де-Жанейро повернулася перша частина паралімпійської збірної України. Задля зустрічі героїв-атлетів навіть виокремили цілий термінал аеропорту Бориспіль. І не даремно. Привітати їх, незважаючи на пізню годину, зібралися сотні вболівальників, рідних і близьких. Зустрічали з квітами, обіймами, теплими словами, а також з гарними новинами. Поки спортсмени летіли, на їхні карткові рахунки надійшли обіцяння державою призові – від 18 тисяч доларів за бронзу до 40 тисяч доларів за золото. Але паралімпійці сподіваються, що цим увага до них та їхніх проблем не обмежиться. Я відкривала соревновання, я відкривала Ріо. Для мене це честь і велике достиження, що я змог попасти в призи. Сразу же на третє місце вийшов, і ми удержали тройку в мірі, ну, вторий в плаванні. Чуть-чуть, звісно, десь тягнув. Ну, таке, будемо працювати. Цей рух, національний паралімпійський рух України, він соціально значимий. Він соціально значимий з точки зору того, що потрібно робити в Україні, тому що ці хлопці і дівчата зробили неймовірні речі, вони звернули увагу суспільства і української влади, що потрібно щось робити для тих людей, які сьогодні обмежені, дискриміновані. І реально можуть неймовірні речі і для того, щоб себе реалізувати, і для держави. Хто сильніший – Реал чи Оболонь? Відповідь дізналися сьогодні у матчі однієї 16-ї фіналу Кубка України з футболу. Зрештою, завдяки двом голам, без відповіді перемогу над Реал Фарма святкував Оболонь Бровар. Жеребкування однієї 8-ї фіналу відбудеться завтра. Нагадаємо, що протистояння цієї стадії складаються з одного матчу. А юнацька збірна Бельгії віком до 16 років реваншувалася за поразку від однолітків з України. Два дні тому щасливому поблизу Києва підопічні Олега Кузнєцова мінімально обіграли вихідців з Бенілюкса. І ось сьогодні у супроводі дощу наші юнаки у товариському матчі реванші вже зазнали поразки. Неприємності для українців почалися у першому таймі. Гості відкрили рахунок на 11-й хвилині гри, а вже за 8 перевагу подвоїли. Не можна сказати, що українці поступалися за всіма якостями, однак було очевидно, що нашим хлопцям не вистачає зіграності. Другий тайм почався зі щільного пресингу господарів, і синьо-жовті таки забили, щоправда, у власні ворота. М'яч врізався від Дениса Білика, що і вирішило долю поєдинку. У підсумку 0-3 Олегу Кузнєцову є над чим подумати. Не хватает времени именно где-то рассказать, показать, именно командную игру построить, потому что у нас практически два дня было на подготовку, только собрались, тем более новые, много новых футболистов. Ну, это полезно, еще раз говорю, через такие игры хорошо, что и соперник был очень хороший, из элитных, мы можем сказать, команд. Гра заради пам'яті. У Конча Заспі на базі ФК «Динамо» відбувся поєдинок, присвячений пам'яті Андрія Гусіна. Легенда білосиніх, нагадаємо, два роки тому передчасно пішов в життя. Звичайно, найкращий спосіб пригадати футболіста – це зіграти футбольний поєдинок. Ось і цього разу на полі зійшлися команда фан-клубу «Динамо» та друзі Гусіна, з якими він пліч-о-пліч кував перемоги для клубу та збірної. Гра відбулася за всіма законами драматургії. Два голи на початку у виконанні Едуарда Цихмайструка склали враження переваги майстрів м'яча. Але згодом команда фанів не лише зрівняла рахунок, а й змусила Віталія Реву витягувати сітки воріт третій м'яч. Утім, завдяки класу друзі Гусіна вже все-таки перевели гру в додатковий час, на початку якого знову повели в рахунку фани. Аби розставити усе на свої місця, двох голів було достатньо. Один з яких на рахунку Олексія Бєліка. В підсумку 5-4 дружба виявилася міцнішою. Ігра показалась цікавою. Я думаю, хлопці були задоволені после этой игры, потому что и они выигрывали, вернее, проигрывали, потом они выигрывали. И в целом, как бы, я думаю, игра удалась. Самое главное, это без травм. Ну, это игра в память Андрюхи, поэтому
на самом деле были его друзья. Ну а наразі це все. До зустрічі.